друзі! Я зараз хочу з вами розглянути стильні комплекти від бренду Calvin's. У такий комплект входить плаття та болеро. Болеро трикотажний, стібається за допомогою гудзиків на довгий рукав. У всій довжині прикрашений бантом. Плаття також трикотажне. Зсівається зізаду за допомогою кнопок. Також це плаття боті, воно розсівається ще знизу, також за допомогою кнопок. Між ніжками є еластичні нитки. Якщо вам сподобався такий стильний та модний комплект, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині elemami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, до зустрічі!